Здорово! Сьогодні у нас, ой, які новини! Стільки всього цікавого і, повірте, дивовижно чарівного, що ви не повірите. Тут у нас і про Теслу буде, те, що ви не очікуєте, і про Apple, і про Google, і навіть про Samsung. Коротше, про все, що ви любите. Тож, давайте починати. Ви коли-небудь чули про Majin Buu? Це якийсь інсайдер. Цей інсайдер запостив інсайт про те, яким повинен бути новий iPhone 16 Pro. Ви ж пам'ятаєте, вже було декілька інсайдів, якими будуть просто iPhone 16. Ну, що значить, якими вони будуть? Як у них будуть камери розташовуватись? І ми начебто вже зупинились на тому, що вони повернуться до моделі iPhone 10, де дві камери будуть просто вертикально розташовані в одному стадіончику. А от тут у нас з'явився рендер того, як це буде виглядати в iPhone 16 Pro. Виглядати це буде як спінер. І тут у мене є тільки одне питання. На це що, реально хтось повівся? Якщо ви придивитесь до цього рендеру навіть в соціальній мережі X, то ви побачите, що цей Majin Buu просто в Paint малював оцей контур навколо камер. Нахріна про це писати новини? Але ладно, відповідаючи на питання, чому Apple не змінить дизайн і, наприклад, не розташує камери якось горизонтально, всі три чи там чотири, скільки б вони не робили, чи вертикально, а також, я насправді думаю, це є відповідь, чому у Apple три камери, а, наприклад, чотири, як у Samsung Ultra. Тому що саме таке розташування дозволяє плавно зумити, прямо під час зйомки відео, наприклад. Коли ви знімаєте на iPhone, ви можете прямо під час зйомки перемикатись між всіма модулями. І я вже показував в огляді, як це виглядає. Ви майже не бачите цього переходу. Ні Samsung, ні Google так не вміє. Вони вже навчились знімати відео одночасно на всі модулі камери, але коли ти перемикаєшся під час зйомки, то ти бачиш цей стрибок. Ну, тобто, ти потім не зможеш це використати, хіба що це зовсім не артистичне, не креативне відео. А от за iPhone я таки навіть використовую. А у цього випуску новин є партнер. Це компанія Canyon і їх новий смарт-годинник Maverick SW83. Ця модель спортивного годинника мене зацікавила в першу чергу тим, що вона не закрита сама в собі на спортивних функціях, а має інтеграцію з найбільшим спортивним сервісом в світі – Strava. Це найбільший сервіс для спортсменів, який буде хабом для будь-яких тренувань, будь-то біг, плавання, велосипеди і так далі. Смарт-годинник Maverick працює із Android, і з iOS. Для роботи потрібно просто встановити застосунок Canyon Life App. Годинник підтримує 128 різних спортивних активностей і 5 з них з GPS-відслідковуванням. А також на борту є найважливіші функції моніторингу здоров'я – кроки та калорії, моніторинг сну, пульсометр і рівень насиченості кисню у крові. Але це не тільки мультиспортивний годинник, а ще і смарт-пристрій. Ви будете бачити сповіщення, погоду, тут є будильник і інші корисні функції. Вся інформація відображується на 1,32-дюймовому IPS-екрані з роздільною здатністю 360 на 360 пікселів. При цьому годинник захищений по стандарту IP68, від одного заряду працює в активному режимі до 7 днів, а в режимі очікування – до місяця. А головне – ціна – всього 2699 гривень. І якщо ви хочете поліпшити свої спортивні досягнення, такий спортивний годинник буде класним рішенням для того, щоб допомогти вам в цьому. Посилання на нього є в описі до цього відео. Тепер давайте про реально гарну новину для Apple. Навіть декілька новин. Я минулого разу розповідав вам про аналітику від Catalyst, а зараз приготувалась аналітика від Counterpoint. Counterpoint Research кожен рік готують нам звіт про те, які смартфони продавались більше за всі інші. Готують такий собі топ-10. Ну і там далі, якщо ви перейдете, можете вже розбиратись по країнам, по моделям і так далі. Нас цікавить глобальна картина. І в глобальній картині ми бачимо доволі цікаву ситуацію. До речі, вона вперше така для Apple. Із топ-10 у нас на перших 7 місцях смартфони компанії Apple. Що цікаво, що на перших 3 місцях доволі свіжі iPhone 14, 14 Pro Max і 14 Pro. Чому я на цьому роблю акцент? Бо це дорогі iPhone. Далі у нас іде на 4-му місці iPhone 13. Доволі зрозуміло, це така більш бюджетна модель. Але на 5-му місці
Увага, за 2023 рік iPhone 15 Pro Max – це найдорожчий смартфон компанії, який почав продаватись за декілька місяців до кінця року, і він посів п'яте місце. Далі у нас іде iPhone 15 Pro, iPhone 15, і от 8, 9 і 10 місце нарешті зайняли корейці. А саме Samsung. Це Galaxy… ні. Не S23 Ultra, це A14 5G, але на 9-му місці у нас Galaxy A04i. І от на 10-му A14 4G. Тут, звісно, можна сказати, що Apple виготовляє, в принципі, менше смартфонів. І якщо розібратись в статистиці в цілому, то вони приблизно в світі продають однакову кількість смартфонів Apple і Samsung приблизно на одному рівні. Минулого року, до речі, Apple вперше обігнала в світі Samsung і продала в цілому більше пристроїв, ніж Samsung. Це, звісно, не дуже гарні дзвіночки для корейців. Зараз ми ще про їх власний рідний ринок поговоримо, там теж не все добре. Але тут можна було б сказати, Samsung виробляє набагато більше моделей. Проте, от дивіться, який нюанс. В топі є всього 3 смартфони Samsung на останніх місцях. І це 3 найдешевші моделі, які вона виготовляє. Тобто, це прям entry level. Тут жодного натяку на якийсь флагман немає. А проблема в тому, що Samsung випускає флагмани з початку року. Тобто Galaxy S23, S23 Plus, S23 Ultra продавали цілий рік і не змогли потрапити в топ-10. iPhone, як бачите, вони всі майже флагманські, але навіть той, який продавався декілька місяців і є найдорожчою моделлю компанії, посів п'яте місце. От така цікава статистика, але чому я заговорив про рідний ринок? Справа в тому, що iPhone і там, неприємно ступає на п'ятки, але через те, що там відкрились офіційні магазини Apple, з кожним роком компанія нарощує у відсотках свою присутність. Але раніше цей приріст був по 1% на рік, але минулого року вони набрали аж 3% за один рік. І зараз у відсотках вони займають аж 25% ринку. Так, Samsung, можна сказати, тут не треба паритись, хоча я згадую Nokia, вона теж займала десь 75% ринку, а потім знаємо, що з нею сталося. Samsung, навпаки, втратила позиції за минулий рік, але потім трохи їх відбила і зараз займає 73% власного ринку. Тобто це дофіга, майже в 3 рази більше, ніж техніка Apple. Проте дзвіночки, чому я кажу, не гарні, тому що техніку Apple купують молоді люди. Це люди віком від 20 до 30 років. А от з цього зрізу Counterpoint ми бачимо, що техніку Samsung, особливо флагманську, купують вже люди постарше – 30-40 років. І я так думаю, що вони скоро помруть і всі будуть купувати iPhone. Хоча я теж від 30 до 40, в принципі, да, я купую і iPhone, і Samsung, і ще пару років буду користуватись тільки Samsung'ами. Ладно, я ж вам обіцяв трохи плового Amazing'у. Право в тому, що Apple вміють оновлювати залізо по повітрю, навіть без оновлення. Ви пам'ятаєте, коли презентували нові айфони, люди там кричали про те, що там цілий гейт був стосовно цього, що нові батарейки в нових айфонах, вони якось дуже швидко втрачають свою ємність. Минулого року, в кінці року, про це прям багато матеріалів було. І люди почали розбиратися, в документації виявляється, написано, що Apple гарантує, це типу стандарт, що батарея буде зберігати 80% ємності через 500 циклів заряджання смартфону. Але тут бац, і вони оновили ці документи, і тепер 80% ви зможете побачити навіть після 1000 циклів заряджання. Тобто акумулятори в айфонах стали в 2 рази краще просто так. От розчерком пера вони стали кращими в 2 рази. І до чого ж тут Євросоюз, ви запитаєте? Справа в тому, що до червня 2015 року, щоб потрапляти в певні категорії смартфонів, щоб ти отримував певні позиції по продажам, там мита і все таке, акцизи, вся ця фігня, батарея в твоєму смартфоні повинна зберігати 80% ємності через 800 циклів заряджання.
І Apple такі, дофігня питання. Ми тут все знову протестили, у нас не 500 виявляється, а 1000. От так легко можна апгрейдити батарейку в смартфоні, нічого не роблячи. Хоча насправді тут нічого поганого немає. Я думаю, що там Apple більше перестраховувалася. Насправді дофіга бачив коментарів стосовно того, що у людей там і через 2 роки 80% і більше. Ну і ще дещо. Ви ж знаєте, як висушити ваш смартфон? Та впевнений, що знаєте. Бо не всі смартфони і досі мають вологозахист, а раніше всі знали, що якщо телефон потрапив під зливу чи ти його втопив, то треба зробити що? Звісно ж, покласти його в сухий рис, бо рис має теж магічні властивості, як і корпорація Apple, і може витягувати вологу на себе. Ну, насправді рис краще, ніж Apple, він дійсно фізично так робить. І таким чином висушить ваш смартфон, і теоретично він може заново запрацювати. Так от, Apple подивилась на це все і кажуть, ні. Не треба сушити в рисі, якщо щось сталося і смартфон не заряджається. Ну, сьогодні насправді єдина проблема з тим, що попала волога, бо смартфони вологозахисні, що він може не заряджатись, тому що в порті волога зберігається довше. І вони кажуть, не кладіть його в рис, бо так ви його висушите безкоштовно. Віднесіть в сервісний центр. Там сервісник сам покладе його в рис. А тепер, окрім жартів, вони сказали не класти в рис, тому що маленькі частинки рису можуть потрапити в корпус смартфона. Ну, це знаєте, як в автомобілях Jaguar. Якщо за ніч кошка не вибігла, то щілини там нормальні, маленькі. А якщо зникла, то треба перероблювати. Насправді все не так. Apple дала цю рекомендацію для, грубо кажучи, домогосподарок. Я ж думаю, тут ще не банять за оце, ну, домогосподарки можуть бути і мужиками. Справа в тому, що вони можуть просто не знати, що рис може попасти в роз'єм маленькі його частинки. І потім вони не зможуть заряджати свій телефон не через те, що там волога, а через те, що там буде рис. І коли вони почнуть пірдолити туди щось, воно ще й роздробиться і може там щось пошкодити. Ну, теоретично, я розумію, нафіга вони це роблять. Тобто, якщо у тебе смартфон перестав заряджатись через те, що там волога, вони кажуть, поставте його в провітрюєме приміщення, де за максимум добу волога сама по собі піде. Там декілька рекомендацій, якщо нічого не працює, ну тоді вже йдіть в сервісний центр. Як на мене, все логічно. Ви просто не знаєте, як тримати ваш смартфон. Ви ж пам'ятаєте? А знаєте, що ви ще не знаєте, як робити? Як мити свій автомобіль, якщо у вас Tesla Cybertruck? На цьому тижні в мережі почали розганятися новини про те, що в Штатах нарешті пішли зливи. І Tesla Cybertruck почали гнити. Ви ж бачили, що вони не мають фарбування. Але окрім фарбування, вони не мають і лаку. Ніякого захисного шару не мають. Проте вони мають дещо інше. Там нержавіюча сталь і є сертифікат якості PREN. Це означає, що стійкість до корозії навіть вища, ніж у звичайної сталі нержавіючої класу SAE-316. Ну, тобто, вона прям класна. І все б нічого, але і ржа звідкись то з'являється. І інженер вийшов і каже, ви просто неправильно користуєтесь автомобілем. Не їсьте під дощем. Насправді не так. Він каже, що це не іржа. Вам здалось, що це просто коричневі цяточки. Приберіть їх. Насправді я досі не знаю, що це. Це більше стьоп чи не стьоп. Чому Ілон сам не вийшов із ноги, всім не пояснив. Напевно, не вийшов, щоб знову не обісратись. Але факт є факт. Поки що є інформація, що цяточки з'являються. Є багато фотографій в мережі, як Тесли, ну, типу, гниють, просто стоячи під дощем. І тут можу порадити тільки одне. Якщо айфон не треба класти в рис, Теслу, може, і варто покласти. Так, тепер до гарних новин. Наша улюблена компанія Garmin презентувала новий годинник Forerunner 165. Це базова модель, яку я буду рекомендувати. Коли, звісно, покористуюсь нею, але поки що не бачу причин, чому вона не стала мегапопулярна. Якщо я не помиляюся, навіть я фанат Гармінів, не можу розібратись у всій лінійці. Але раніше серед Forerunner'ів найбюджетніша була 265-та модель. І вона класна, вона офігенна, але все ж таки в Україні вона коштує більше 20 000 гривень. А от Forerunner 165 буде коштувати
коштувати приблизно 10 тисяч гривень і мати на борту майже всі ті самі функції. OLED-дисплеї, там будуть безконтактні платежі, є версія Music, де буде ще й музика, стрімінгові сервіси Spotify, Deezer і Amazon Music. І це прям класний годинник. Тут є GPS, тут є всі спортивні активності, і якщо ви хочете тречити їх, то, ну, хто як не Гармін. Причому за адекватні гроші. Звісно, годинник не міг бути таким самим, як і 265, тому тут у нас четверте покоління датчику серцебиття, а також нема двохзонного дуже точного GPS. Але насправді для звичайного тренування цього вистачає просто за очі. Ще декілька поколінь назад і у топових гармінів цього не було, тому однозначно респект. Міїзу прибила свої смартфони. Все, більше не буде ніяких Міїзу. Раніше так зробили LG, вони сконцентрувались на іншому. В основному на екранах Міїзу буде концентруватись на штучному інтелекті. Щось мені підказує, що в основному для автомобілів. Чому? Тому що Meizu належить Geely. А Geely – це великий автовиробник, китайський. А Geely належить бренди такі як Volvo чи Polestar – це суббренд Volvo. І от для них, я думаю, що Meizu буде виготовляти щось. Тому що йдеться про те, що вони наступного року презентують вже якісь ши-девайси. Що це за ши-девайси, які не можна вбудувати за стосунком в смартфон, я не знаю. Тобто, можливо, мова йде саме про автомобілі. Трохи шкода, тому що я пам'ятаю, що Meizu багатьом подобалось. Ромчик наш перся від них прям капець як. Гудбай, ви вже все. Це були непогані часи, але конкуренцію вони, як бачимо, не витримали. Тому прощавайте Meizu. Ну і ще на цьому тижні з'явились чутки, що Apple всередині компанії зробила дві речі. Трохи призупинила розробку гнучких смартфонів, начебто кажуть через те, що дисплеї не пройшли тест на надійність якийсь. Ну, ми всі розуміємо, що кількість проданих смартфонів Apple з гнучкими дисплеями була б великою. Це були б флагманські смартфони. І ми бачимо, що за декілька місяців вони цілком здатні посісти п'яте місце в топ-10 смартфонів за цілий рік. І от якщо тут станеться якийсь гейт, як раніше був антенна-гейт, там, бенд-гейт і так далі, ну це буде просто капець яка катастрофа. Це може суттєво повпливати на імідж компанії. Тому вона, звісно, буде, мені здається, робити тестів набагато більше, ніж Samsung, можливо, хоча з ними начебто все гаразд. І тим більше, ніж Pixel, бо ми бачили, як вони на гнучкість не дуже добре. Тож, скоріш за все, гнучких смартфонів від Apple ми ще довго не побачимо, якщо і побачимо коли-небудь. А також через Samsung вони прискорили, це знову ж таки чутки, виробництво свого кільця, каблучки, яку ви будете носити, вона буде тречити ваші якісь активності і по NFC під'єднуватись до смартфона чи годинника. Це, мені здається, прикольно. Круто, коли є конкуренція. І Samsung, наприклад, тут став поштовхом для компанії Apple, тому що кільце – це не дурна ідея, насправді. Багато хто не використовує годинники, а каблучка – це річ, яку можна не знімати ніколи. Теоретично, вона може бути доволі автономною, бо там ні екранчики, ні GPS немає, вона може конектитись і передавати раз на добу там, чи декілька разів на добу інформацію необхідну на смартфон за винятком якихось дуже критичних моментів, коли це треба зробити прямо тут і зараз, якщо відбувається якась аномалія. Тим часом навіть врятувати комусь життя. І цей аксесуар ви дійсно зможете носити постійно, бо він не так сильно заважає, як навіть невеличкий годинник. Тому, чесно кажучи, бачу в цьому якісь перспективи, мені буде цікаво подивитись, які можливості будуть у такого кільця. Бо було б дуже класно, щоб воно не тільки щось тречило, а щоб за допомогою нього ви могли ще і керувати чимось. Ну, наприклад, щоб його поверхня це був такий собі трекпед. Не використовуйте, кільце живе довше. Використовуйте, ви можете, наприклад, скролити щось там в браузері, чи грати в щось, я не знаю. Ну, мені здається, це прям прикольний елемент скролінгу. Ви ж можете це використовувати для будь-яких списків, для Apple TV, для комп'ютеру і так далі. Ну і вже раз згадав про foldable смартфони від Google, то з'явились
перші рендери, вони виглядають набагато якісніше, ніж те, що я вам показав в самому початку про iPhone 16 Pro і Pro Max. Їх Pixel Fold 2. Він повинен вийти в цьому році. І головне, що ми тут бачимо, що модуль камери по дизайну зміниться. І виглядає він трохи по-облюдськи. Хоча це Google, на рендерах воно може виглядати облюдськи і в житті бути нормальним, так і бути все зовсім навпаки. Головне, щоб пофіксили конструкцію, щоб вони стали нормально витривалими, якщо ви, не дай Боже, там їх вигнете, сядете, бо Samsung нормально це переварюють, а от фолди від Google ламаються. От такі новини були на цьому тижні. Сподіваюсь, вони вам сподобалися. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Можете навіть зашерити кудись це відео. Нам буде дуже приємно і це допоможе просуванню каналу. Всім пока!